Зараз долучається Володимир Фесенко, політолог. Пане Фесенко, вітаємо вас. Добрий вечір. Вітаю вас. Отже, на вашу думку, яка мотивація у двох країн, які приєдналися до підсумкового комюніке саміту миру, бути учасниками цього процесу? Я думаю, що тут справа не в мотивації, а в активній дипломатичній роботі України і наших союзників. Оце визначальний чинник. Треба розуміти, що чимало країн не брало активної участі в саміті миру в Швейцарії, вичікували, дивилися, що буде далі, як рухатись далі, як діяти далі. І коли вони побачили, що саміт пройшов успішно, що провідні країни світу, навіть поза участі Китаю, брали участь в цьому саміті, і те, що цей мирний процес буде продовжуватись далі, я думаю, що вони вирішили, що варто приєднатися до цієї ініціативи. Але я скажу так, що на сьогодні варто робити акцент не на кількості. Це важливо само по собі. Але варто зараз думати і дбати про те, як рухатись далі. Тому справа не в кількості країн, які підтримали заключення комюніке, підсумковий документ цього саміту. Це само по собі дуже важливо. Нам зараз важливо продовжувати от цей формат мирного процесу, який враховує наші інтереси і який нам варто рухати далі. Тому що неминуче, з високою вірогідністю, Китай буде просувати власну ініціативу з Бразилією, можуть з'явитися інші ініціативи. І тому нам треба продумати стратегію і тактику подальшого мирного процесу, зокрема, з особливим акцентом на те, як діяти по відношенню до Росії. Тому що от співорганізатор саміту Швейцарія, вона публічно заявила, що вони запрошують Росію на наступний саміт. Але само по собі це запрошення жодних проблем не вирішить. Навпаки, ми побачимо, якщо буде Росія, ну я не впевнений, що там вона буде на вищому рівні. Я думаю, що їх негативне ставлення до саміту миру, воно буде зберігатися і далі. Але от саме тактику і стратегію, тактику переговорів по відношенню до Росії, її треба ретельно продумати. Тому що нам варто залучати Росію до переговорів на той майданчик, який відповідає нашим інтересам. А інші майданчики, от там може бути домінувати Росія. Так що от над цим зараз треба працювати, а не просто над кількістю підписів під спільним документом саміту в Швейцарії. Перший саміт миру Україна готувала майже рік. Щодо другого саміту миру, то ми почули такі слова від президента Зеленського, що він має відбутися за місяці, а не за роки. Ну, він мав на увазі про те, що не треба надовго відтягувати цю подію, тому що чим раніше ми вирішимо і закриємо всі питання, тим буде краще для усіх. То чи вдасться? Ну, я відразу скажу свою суб'єктивну думку. Я не впевнений, що за декілька місяців ми вирішимо всі питання. Якщо думати про наступний саміт, треба розуміти, яка мета, з яким результатом ми вийдемо на наступний саміт. От що я повністю підтримую, і я думаю, що і команда президента Зеленського, і наша дипломація роблять правильні кроки, треба продовжувати цей формат мирного процесу. От над цим треба працювати. Діяльність в робочих групах, робота над кожним пунктом формули миру, не тільки над тими, які розглядалися на саміті миру в Швейцарії, над іншими пунктами теж треба працювати. І от це головний напрям діяльності. Але будемо реалістами, вийти на швидкий результат до кінця року не вдасться. От думати, що все, там до кінця року Росія погодиться на наші вимоги, і, ну це, на жаль, не так. І головний чинник, який буде вирішувати готовність Росії до реальних переговорів, це не саміти. Тим більше вони на саміт миру, де є організатором України, вони навряд чи поїдуть. Їх примушувати треба військовим шляхом. Треба стабілізувати фронт, треба збільшувати, посилювати ціну війни для Росії. Тоді вони підуть на реальні переговори. Саміт важливий як майданчик, він ще не саміт, а той формат мирного процесу, такий започаткований самітом миру Швейцарії, як майданчик, на якому просуваються і враховуються інтереси України.
Це той формат мирного процесу, на якому ми маємо наполягати, щоб переговори йшли як мінімум в зв'язку з цим форматом, а не на інших майданчиках. Оце головне. Самі по собі саміти, ну це добре, але якщо не буде конкретного результату на цьому саміті, ну я не прихильник того, що варто поспішати. Працювати треба в цьому напрямі, але справа не в самітах. Справа не в кількості зустрічей на вищому рівні. Тим більше, я от не прихильник ініціативи президентки Швейцарії, що цей саміт треба провести до виборів в США. Я боюся, це хибна ідея, яка може тільки девальвувати значення цих самітів. Тому треба рухатись в цьому напрямі, треба працювати. Але питання не в тому, що потрібно провести саме новий саміт. Треба продовжити цей формат переговорів, щоб Україна була співорганізатором і контролювала цей процес. Оце головне. А на вашу думку, чи можливі якісь подальші саміти миру за участі безпосередньо Володимира Путіна? Тому що з точки зору закону, він не є лідером держави, який був обраний на демократичних виборах. З точки зору закону, він є воєнним злочинцем. І де-факто навряд чи він відноситься до того типу людей, з якими прийнято здороватись за руку в пристойних дипломатичних колах. Якщо Росія виставить вимогою участь Володимира Путіна в якихось таких процесах, як це вплине на легітимність цих процесів? Чи можливо взагалі стверджувати, що такі процеси легітимні? Ну, дивіться, переговори з Росією про завершення війни в Україні, вони є неминучими. Навіть якщо для нас буде ідеальний варіант, ми виходимо на кордони 91-го року. Все рівно доведеться домовлятися про припинення бойових дій. І вздовж кордону, і в повітрі, і на морі. Це просто неминуче. Такий досвід історії, міжнародних відносин. Ну і само собою війна просто автоматично не закінчиться. І ми це бачимо, тому що зараз нам дошкуляє не тільки атака росіян на Донбасі чи на півночі Харківщини, а кожен день удари з повітря. Тому переговори неминучі. Але ви правильно зазначили. Да, чи можливі переговори на вищому рівні? Да, Україна офіційно заборонила переговори з Путіним. Я нагадаю, і Путін категорично виступає проти переговорів з Зеленським. І це дуже показово, дуже важливо. Тому що оце, я думаю, для багатьох українців має бути індикатором. Якщо Путін проти переговорів з Зеленським, він розуміє, що Зеленський не піде на поступки Путіну. І що він не хоче переговорів з Зеленським. Тому що розуміє, що він не отримує поступок від нашого президента. І тому переговори на вищому рівні, вони маловірогідні. Це одна з причин, чому я скептично сприймаю саміт за участю Росії. Саміт – це зустріч на вищому рівні. І апріорі вкрай маловірогідно. З двох причин. От зустріч на вищому рівні, на одному майданчику нашого президента і Путіна. Одна причина, от ми її вже назвали, взаємне несприйняття. Ми не сприймаємо Путіна, Путін не сприймає Зеленського. От все, це головна причина. Друга причина, з високою вірогідністю, Путін не поїде в Швейцарію або в якусь західну країну. Тому що є ордер Міжнародного кримінального суду. І є параноя Путіна. Путін банально боїться. І тому не варто очікувати участі Путіна в такому саміті. Другий важливий момент. От я не випадково сказав, що нам треба готуватися до формату перемовин з Росією. Перемовини будуть з високою вірогідністю без Путіна. І готуватися треба саме до цього. Але що може бути? От просто уявіть собі. Приїжджає представник Росії, будь-який формат, неважливо, це саміт, там мирна конференція, все що завгодно. Приїжджає представник Росії і українська делегація. Кожна з сторін висловлює свою позицію. Ми побачимо приблизно те саме, що ми неодноразово бачили на засіданнях Ради безпеки ООН. Взаємні звинувачення, просування своїх позицій. Реальні переговори будуть в закритому або напівзакритому форматі. І от зверну увагу, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, з високою вірогідністю майбутні переговори з Росією будуть приблизно за таким форматом, який був при переговорах про зернову угоду. Що це таке? Паралельні переговори через посередників.
непрямі переговори, тому що не буде нормального діалогу між країнами, які воюють, і після того, що відбулося за ці 2,5 роки, особливо з нашого боку, ми просто не будемо сприймати росіян. Да, і тому паралельні переговори за участю посередників і коло питань, які будуть обговорюватись, буде дуже і дуже обмежено. Абсолютно точно, ми не будемо сприймати ультиматуми росіян. Ми не будемо визнавати окупації і анексії територій, які захопили росіяни. Тому питання можуть йти про припинення бойових дій, про виведення російських військ, про те, щоб відбувся обмін полоненими всіх на всіх, як це зазначено в формулі миру президента Зеленського, про повернення наших дітей, які росіяни незаконно вивезли з нашої території, про ядерну безпеку і так далі. От про такі питання, да, можна буде вести переговори, але не про ультиматуми, які висуває нам Росія. Пане Володимире, а хто може бути цими посередниками? І як багато таких посередників може організовувати цей процес? Ну, претендентів багато вже зараз, насправді. Але тут треба розрізняти. Ну, наприклад, от Туреччина взяла участь в саміті миру. Саудівська Аравія, хоча й не підписала підсумковий документ, вони претендують на роль посередників, і у них є досвід участі в переговорах. Причому досвід достатньо результативний, зокрема, по обміну полонених. Зокрема, от і в тому форматі, про який я сказав, коли переговори йдуть паралельно, а посередники модерують в цих переговорах, контактують з сторонами, які воюють між собою. Але, наприклад, є ініціатива Китаю і Бразилії, які просувають ідею мирної конференції за участі і України, і Росії. Але враховуючи, що Китай не взяв участі в цьому саміті миру Швейцарії, низка пунктів їх спільного плану з Бразилією, ну, м'яко кажучи, не відповідають нашим інтересам і позиціям. Зокрема, вимога припинити допомогу Заходу до початку переговорів. Слухайте, ну, це майже, скажімо так, ну, не скажу, що повна капітуляція перед Росією, але фактично ми будемо напівзахисними перед Росією, коли у росіян буде величезна перевага в зброї, в боєприпасах, причому чомусь таких вимог немає до Північної Кореї, звідки Росія отримує артилерійські снаряди, або до Ірану, і так, від якого теж йде зброя в Росію. Та тому я думаю, що от такі вимоги, ну, вони скоріше на бік Росії працюють. Саме тому питання про посередників, умови, формат цих майбутніх переговорів – це вкрай важливо. Тому я і кажу, потрібна стратегія і тактика майбутніх переговорів. І тому для нас треба або рухатись на майданчику, який вже започаткований самітом миру Швейцарії, це найбільш прийнятний для нас формат майбутніх переговорів, або вибирати таких посередників, які прислуховуються до наших ініціатив, беруть участь в переговорах з Україною. Дуже дякуємо за вашу експертизу. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку.